Добрий день, українці! Триває 140-го доба героїчного протистояння українського народу, який відважно бореться за незалежність України та цінності вільного світу. Збройні сили України героїчно несуть службу. А працівники екстрених спеціальних та комунальних служб майже цілодобово працюють задля повернення звичного ритму життя у наші домівки й оселі. Вже розроблено другу частину довідника з відбудови наших міст та селищ. Додано розділи про види забудови, рішення їхнього відновлення, розділи степовими вулицями та опорядження фасадів. Це ще не кінець, і ми продовжуємо роботу. Дуже дякуємо десяткам експертів та експерток, які працюють над створенням цього довідника. За дорученням керівника офісу президента України Андрія Єрмака на всіх звільнених від російської окупації територіях тривають оперативні відновлювані роботи. Зокрема, на Житомирщині продовжується очищення території від вибухонебезпечних предметів та їх знищення в області. Обраховано 2688 об'єктів, пошкоджених внаслідок збройної агресії з боку Росії. Серед них 209 зруйновано вщент. Станом на сьогодні вже повністю відновлено: 6 адміністративних будівель, 16 багатоповерхівок, 180 приватних житлових будинків, один заклад вищої освіти, один дитячий садок, 4 школи, по два заклади культури та охорони здоров'я в обласному центрі. Вже завершено відновлення та відкрито всі приміщення будівлі Житомирської політехніки. В обласному краєзнавчому музеї відремонтовано фасад. У Малині, в Центрі культури та дозвілля адмінбудівлі пожежної частини номер 13 відремонтовано покрівлю, замінено вікна. Київська область. Фахівцями ДСНС, Збройних сил України, Нацгвардії та Нацполу обстежено понад 28 тисяч гектарів територій, з них майже 26 гектарів акваторій. Перевірено 1425 державних та приватних об'єктів, 915 кілометрів автомобільних доріг та 167 кілометрів залізничних колій, близько 1185 кілометрів ліній електропередач. Виявлено та знешкоджено понад 154 тисячі одиниць вибухонебезпечних предметів. В межах області було пошкоджено 24 штучні споруди, з них 21 зруйнована повністю. Станом на сьогодні відновлено транспортне сполучення по всіх пошкоджених або зруйнованих штучних спорудах. Тривають ремонтні роботи пошкоджених приміщень та будівель територіальних громад області. Сумщина продовжує ліквідовувати наслідки численних обстрілів та бомбардувань. Пріоритетними є об'єкти критичної інфраструктури, мережі водо-, тепло, електро та газопостачання. Електроенергію забезпечені всі населені пункти, що перебували в окупації чи на території яких велися активні бойові дії. Першочергові зусилля та фінансові ресурси направлені для відновлення лікарень, закладів освіти, багатоквартирних будинків. Всі наявні будівельні матеріали спрямовані на відбудову приватних садиб та промислових підприємств області. Аварійні бригади Суми Обленерго та Суми ГАЗ працюють в посиленому режимі. Ворог продовжує підступно знищувати Харківщину, не стихають ракетні, мінометні реактивні системи залпового вогню. Однак, харків'яни впевнено продовжують стояти на засадничих позиціях нашої держави. В місті рогань щоденно тривають роботи по встановленню віконних та дверних блоків, ремонту фасадів. Завершується ремонт внутрішніх інженерних мереж та конструкції водо-теплопостачання Роганської селищної ради, дитячого садку номер 1 та місцевого академічного ліцею. В Чогуєві завершується ремонт трьох садочків. Продовжується ремонт хірургічного корпусу обласного центру онкології, відновлюється учбове містечко Харківського національного авіаційного університету. Чернігівська область. Силами ДСНС продовжуються розмінування територій. Загалом у Чернігові та області відновлено 329 кілометрів дорожнього покриття, 97 багатоквартирних житлових будинків, об'єкти ЖКГ, 20 мостів. В процесі відновлення перебувають 11 об'єктів охорони здоров'я, 13 об'єктів ЖКГ, 9 закладів освіти, 6 багатоквартирних будинків та один міст. Вкотре хочу висловити вдячність всім, хто поруч з нами пліч опліч стоїть на варті оборони і відбудови нашої держави. Команда президента, уряд, парламент, зсу та міжнародні партнери всі разом продовжуємо тримати оборону. Ми, українці, і ми переможемо.